Друзі, коротеньке відео. Багато людей пише мені зараз, надсилає відносно того, що до Конгресу начебто звернулося 50 конгресменів американських. І щось там в них великі проблеми якби з хвилею антисемітизму в Україні. І що вулиці Шухевичем та Бандерою називають і все таке інше. Все вони там написали. Я ознайомився з оригіналом документу, коли я його знайшов. Він опублікований на сторінці конгресмена Рогана. Що я вам хочу одразу з цього приводу сказати? Так, звернення було. Це звернення не до Конгресу, це звернення до Держдепу Сполучених Штатів Америки, що є по вашому Міністерству іноземних справ. До Держдепу звертаються для того, щоб посилити тиск на польський та український уряд в зв'язку з тим, що вони начебто спонсорують перероблення історії і що вони начебто не згодні з тим, що був Холокост і все таке інше. Дивіться, з цього приводу дуже не треба якби втрачати, знаєте, нормальний настрій і все таке інше. Такий процес відбувається в Штатах регулярно. Тут могутніше єврейське лобі. Могутніше. Значить, на що я вам пропоную звернути увагу? Дивіться, на фейсбучному просторі, до речі, в мене в друзях є людина, яка звуть його Едуард Долінський. Едуард Долінський, запам'ятайте. Він є якимсь, ну не пам'ятаю, ну чи то директор єврейського центру, чи то він там очільник всієї там єврейської діаспори в Україні, чи щось таке. Ви просто підіть і почитайте Фейсбук цієї людини, і там практично кожний пост, він проти УПА, він проти історії, як було насправді. І ті документи Центрального розвідувального управління, які я, ну, ознайомив суспільство нещодавно, вони тільки підтверджують неправоту цих людей. І ці люди, які ці 50 конгресменів, це група, які лобіюють насамперед ізраїльське, єврейське якби питання, і вони практично всі ліберали, практично всі антитрамповська тусовка. Вони всі були проти Трампа, вони продовжують бути проти Трампа і все таке інше. Це не треба думати, що це там небо на землю впало чи щось таке. Вони це регулярно роблять, вони постійно лобіюють ці питання і постійно висовують проблеми якби або пам'ять Холокосту на перше місце в світі, скажімо так. Тобто нічого тут страшного немає, це тільки для нас, скажімо так, приклад, щоб ми працювали відносно Голодомору і всього іншого. Ми будемо готувати звернення до американського конгресу на нашому першому національному українському конгресі. Ми будемо обов'язково робити, ну, відповідь на це, обов'язково будемо звертатися до проблеми невигластва деяких цих конгресменів, які взагалі підписали документ, де вказано там чорним по білому, що Шухевич та Бандера є колабораціоністами нацистського режиму, що є абсолютно неправдою. І для цього у нас є не просто думка там Інституту пам'яті або якихось культурних центрів України. Для цього у нас є документи американські досить, скажімо так, авторитетної організації під назвою Центральне розвідувальне управління. Я закликаю всіх, хто не байдуже до цього питання, давайте складемо звернення, яке ми обов'язково під час проведення першого національного українського конгресу в Європі, обов'язково ми будемо робити звернення до американського конгресу, до парламентів демократичних країн світу, і ми повинні вказати на те, що є правдою, а що є неправдою. І те, що ув'язаний концтаборів німецьких Степан Бандера є колабораціоністом німецького режиму, це є просто справжня маячня. Дякую за увагу і сподіваюся на підтримку.